30 працюючих комерційних підприємств Чернігова та мешканці гуртожитків-текстильників залишаються у заручниках ПрАТ «Комвольно-суконна компанія «Чаксіл». Усі вони платять за електроенергію та комунальні послуги через посередника – компанію «Чаксіл». І тут у надавачів цих послуг виникають серйозні проблеми, бо гроші до них не доходять. Є загрози того, що людей, в першу чергу працівників, проживаючих в гуртожитку, повідключають від усього там, від усіх джерел життєзабезпечення, тому що вони там ні за що не платять. А точніше, там частково люди платять, а Чаксіл не платить. Це раз. Друга, найголовніша загроза в тому, що там знаходиться порядка 30 споживачів приватних комерційних підприємств. Живлення в них електроенергією відбувається фактично від ТПшки Чаксіла. А далі там дуже складна ситуація. Чаксіл відмовляється підписувати угоду про спільне використання мережі. Таким чином вони платять всі через Чаксіл. При заборгованості Чаксіла у них є ризик відключення. Такі ризики тут виникають із тепло- та водопостачання, підтвердили керівники профільних підприємств Чернігова на оперативній нараді у міського голови. Владислав Трушенко дав відповідні доручення своїм заступникам, аби шляхом переговорів знайти компроміс з власниками Чаксілу та вирішити ці проблеми. Задача розібратися, значить, ні, всю жизнь, у них не вистачає денег, всім довжні, куди вони там йдуть, вони накаплюють ці задовженості. Що там відбувається з цим підприємством, економічний раз. Ну, найважливіше, це добитися можливості прямих взаємовідносин кінечних потребителів і поставщиків на договірній основі. Згідно з інформацією, розміщеною на офіційному сайті компанії «Чаксіл», кількість працівників тут скоротилася. Так, у 2018 році на момент загальних зборів акціонерів, які проходили у 2019-му, на підприємстві працювала 241 людина. Два фактичних власника, які володіють мільйоном акцій, що складає 100% голосів акціонерів, за результатами роботи 2018 року направили прибуток, а це 2 мільйони 410 тисяч гривень, на погашення непокритого збитку минулих періодів. Підприємство спеціалізується на виготовленні вовняних тканин, які в основній своїй масі, як повідомляється на їх сайті, експортуються у 25 країн світу.